Монумент честі і гідності, присвячений Героям Небесної Сотні, відкрили сьогодні у Запоріжжі. На стелі викарбувані імена та прізвища загиблих під час Революції Гідності. Стела завишки до 8 метрів, створена з нержавіючої сталі. На ній видніться тризуб та сокіл. За давньославянською легендою, ще до християнських часів, всі українські воїни, які віддали життя за свою рідну землю, перетворювалися на соколів. Це і в легендах, і в піснях, і в сказаннях. Ну, все. Сокіл – це душа українського воїна. А Небесна Сотня – це перші добровольці, перші воїни, які віддали свідомо життя за наше майбутнє. З 2014 року, від моменту Революції Гідності, від того, коли хлопці загинули, намагаємося закарбувати у вічність світлу їх пам'ять. Тому кожному герою Небесної Сотні, ну, така мета – встановити пам'ять на його малій батьківщині. Герой Небесної Сотні з міста Запоріжжя – Сергій Петрович Сененко. Важливішого нічого немає. Це, ну, смисл мого життя. От, з 2014 року ми мріяли, щоб відкрити пам'ятник. Хто ж ми будемо брати яблук? Хто ж ми? Нагадаємо, Сергій Сененко – учасник двох Євромайданів – Київського та Запорізького, а також Автомайдану – волонтер. Чоловіка спалили 13 лютого 2014 року у його власному автомобілі за 20 кілометрів від Запоріжжя. Відповідальність за цей злочин взяли на себе привиди Севастополя. Посмертно чоловікові було надано звання Героя України, а у червні 2016-го на його честь перейменували вулицю в Запоріжжі.